Ні, це що робити? Ні, ми йдемо туди, копати. І покажу, або це буду розказувати вам, як на зиму я зберігаю барабульку, так? Так, я підготовляю землю на другий рік, щоб посадити барабулю, бурачок. Перемерзне і буде рот, і буде барабулька файна, і буде борщик. Отако. Колись, поки не було війни, я копала та й співала. Бо так дуже тяжко на душі, що не можеш заспівати. Хочеться заспівати вже 3 роки. Хочеться заспівати, а не можу. Дуже файно зберігати, вони так їх свіженькі. Усі. Собі навесні не викопуємо вже, бо коли вже тепло, то вони вже це можуть спортити. І тоді таке все добре. На глинку не сипати, але щоб отак от я роблю, так файно. Так, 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 так. Не знаю, це ватри горить, це не горить. Тут накривай яблучка. Тут у мене і груші є. Так вона накриває проти яблучка. Груші, листом. Отак, отак. Ще одну. Пояничку. І так накриваю, і потім так глину, закриваю глину. Отаку. О, отаку. О, отака у мене барабуля. Видите? За те, що я осінню копаю. Дивіться, яка файна барабуля. Ось така барабулька в мене. О, яка красива. Чистенька, свіженька. Отак. І потім замітую глинку. Та й у спортзалі. Оце краще, бо це ще добре діло робить. Я посадила чеснику. Восени я собі сажу кожної осені, а потім такий файний, добрий, природний антибіотик.
Розумієш? І це собі накрила горіховим листям, щоб воно собі там зберігалося цілу зиму, а навесні не буде буріну рости так зразу. Доїти козу. Зараз бабка тебе буде доїти, бо ми тут не доїти. Це буде отако. Теплушечка така. Теплушечка. Різні має. Тут і маленькі. Це буде базар. Базар такий. У мішку не так як порці. Кісточки здорове носити людям. Здорове і тепленьке. Зараз на зиму беруть у мене. Я ще люблю, що так на гуцульську моду. Овечка і хатку прикрашала, і то є співанка така, що овечка прикрашала і ліжко, і хатку. Платочка так вив'яжу мережі. Ось таке, і то таке файне. Давали дівчата хлопцям, дарували ці платочки. У мене йду у хаті на нічі у Україні, ти всю. Це страхіття.
добра гарбузова кашка, поросятку дуже добре, коровці. Так, це вже напрягла. Беру тепер, хотіла коста забити, в це місце треба. Беру тепер. Любила співати, зараз я не гона заспівати, бо через ту війну не виходить співати. А я розкажу віршиком таку пісню, українську гуцульську пісню. Хоча вона не дуже весела, але у кишені у мене кулі, зброя за плечима. Україна моя хата, українці родина. Ми не дамо ворогові наш дім, мою хатку, проженемо ми ворога, все буде в порядку. Не плач, моя мамко, не сумуй за мною. Якщо помру, то назавжди залишусь героєм. Прошу тебе, моя мамко, помолись за мене і попроси, щоб кохана чекала на мене. Залишив я дівчиноньку, пішов воювати. Якщо Господь допоможе, повернусь до хати. Як повернусь, то весілля будемо справляти. І про війну помаленьку будемо забувати. Хлопці, коні вороніні, поїдемо доганяти роки молодії. А ми роки догоніли на те своєму мозкі. Вернітеся, мої роки, хоч до мене в гості. А що тобі з того буде, що ми се вернемо? Жалю тобі лиш додамо, та й назад підемо. А ми вже се не вернемо, не майте надії. Треба було шанувати роки молодії. Хочу почистити ці малини свої, щоб вони були собі так.
Отакі. Ой. Ой, які гарні. Ой, які красиві, красиві. Ой, які красиві. Ну, треба знати, де то грибовище ще треба знати. О, а ми не знаємо. Тепер будемо вже знати. Я їсти люблю. А варити ні. Ага, видиш? Ей, а так хто такий прийде? Що ж у бану за... дрова на зиму і нам газ не потрібен. Зараз будемо мати дрова.